Золоті леви Чорної сотні святкують ювілей. Саме таку промовисту назву має громадська організація, яка утворилася ще за часів Революції Гідності на Майдані Незалежності у столиці під шквалом пострілів, коктейлів Молотова та людських втрат. Тарас Мацюк, голова громадської організації «Золоті леви Чорної сотні», говорить, першочергово організація займається патріотичним вихованням молоді. Бо ж, як то кажуть, що посієш, те й пожнеш. Ми просто після Революції Гідності і після військових дій на Сході вирішили, що ми маємо відновлювати Україну. Відновлювати Україну, починати з культури. З культури, з того, що з релігії, щоб люди розуміли, що таке добро, що таке любов до ближнього, що таке взагалі поняття українець. Тому тим і ми займаємося, для того, щоб люди були усвідомлені. Ми хочемо згуртувати і об'єднати всіх громадян. Про засновників громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» сміло можна сказати – це люди, які дивилися в очі смерті, бо ж після подій на Майдані відразу пішли боронити українську землю від агресора на Сході. Хотіли навести порядок, намагалися, намагаємося до сих пір, не здаємося. Тобто, як бачите, у нас вже п'ятий рік, дякувати Богу, народ не тільки не зменшується, а наоборот збільшується. Нас все більше, кожен рік все більше, більше, більше стає народу, і ми якби разом спільно об'єднання цілої України. Для нас немає різниці, як люди говорять, чи по-українськи, чи по-російськи. Головне, що вони мали отут душі. Допомога бійцям АТО, дітям зі Сходу, проведення дитячого військово-патріотичного вишколу «Майбутнє України» – ось неповний перелік того, чим займається громадська організація «Золоті леви Чорної сотні». Я пишаюся своїми членами організації, своїми бойовими побратимами. А здобутки мають за здобутки говорити самі люди. Ті, що ми робимо для людей, для громадян. Що ми зробили за тих 5 років? Ми запустили дитячий журнал «Золоте левеня». Ми допомагаємо волонтерам, займаємося на Сході України. Зараз, сьогодні, буде презентуватися новий журнал «Доброволець України». Головний редактор часопису для дітей «Золоте левеня» Лілія Гуць каже, це дещо більше, ніж просто журнал. Це фундамент правильного виховання, розуміння, що таке повага та захист батьківщини. Наш журнал несе українські традиції, тобто свята, все, що пов'язане з Україною, з її історією, з минувшини, з сучасною. Ми хочемо це донести діткам в ігровій формі. Намагаємося в сучасній обробці, в такій сучасній ігровій формі подати все те, щоб діти, наша організація «Золоті леви Чорні сотні», щоб вони з маличку росли маленькими левенятами, тобто розумними, гордими, добрими, маленькими патріотами нашої країни. Тому й не дивно, що привітати з п'ятиріччям громадську організацію «Золоті леви Чорної сотні» до столиці приїхали друзі та однодумці зі всієї України. Серед них відомі громадські діячі, духовенство, політики, актори і побратими «Золотих левів». Колись хлопці воювали чи починали, захищали країну. Зараз вони вчать дітей, вчать молодь захищати цю країну, передають свій досвід. Єдине побажання, хлопці, продовжуйте. Ви є гарантом того, що країна буде змінюватися. Дуже багато зараз песимізму, ви вселяєте оптимізм. Коли є віра, є і перемога. Привітала «Золотих левів Чорної сотні» з ювілеєм і співачка Божена Дар, яка не з чуток знає, що таке війна, бо ж на передовій для воїнів дала не один благодійний концерт. Для солдат це є найвеличніша підтримка, яку може зробити артист, це заспівати несумні якісь пісні, може одну-дві, щоб вони дійсно такі знали, для чого вони тут. Але їм потрібна підтримка веселими патріотичними піснями, які піднімали їх дух військовий. І коли ми приїжджаємо з концертами, вони завжди після цього говорять нам просто неймовірні слова, що це необхідно. За моральну підтримку воїнів на Сході та в шпиталях, за свою безстрашність Божена Дар у святковий день отримала звання «Заслужена артистка України». Це стало для співачки повною несподіванкою та розчулило до сліз. Друзі, я, Юрій Анатолійович, я безмежно вдячна вам за цю нагороду. Дякую на президента України. Так. І я знаю, що без таких людей, як ви, які сидять в залі, без таких людей, як мій чоловік, як мої батьки, мої дочері, не було в мене такого, дякую. У цей день зі сцени для «Золотих левів» лунало чимало теплих слів та побажань. Хтось декламував вірші, хтось дарував пісню, яка пронизувала до самого серця. Звичайно, не обійшлося і без святкового торту. Опісля всі вирушили ходою до пам'ятної дошки героям Небесної сотні, щоб пом'янути хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за Україну. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, випуск новин.